Наталі Іванівні, яка вже не один десяток років тут працює, і яка, надіюсь, зможе до вас донести цю інформацію. Ніхто не заперечував. У мене запитання, у вас хтось особисто залякує чи хтось? Я б не зрозумів ваших слів по поводу залякування, чи там перешкоджання, чи там чи якісь секрети, хтось, що депутати, задайте всі питання. Ми перед вами, які кулуарні, які не кулуарні. Ви ж виступили? Зараз запитання. Я ще спробую. Ваше так дивлюся, весь колектив, ось дивіться, практично всі депутати. Задайте зараз, дивіться, ви задали таке питання, хтось там вас залякує. Я не задавав питання, я кажу, якщо є вказівка, чи такий якийсь... Так, ну так вказівка, скажіть депутати. Колеги, вибачте. Виступив керівник осіб. Це не остання посадова особа в нашій громаді. Його виступ ніс стверджувальний характер. Він не припускав, а стверджував, що якийсь тиск через правоохоронні органи чи перевірки. Тоді давайте конкретно, перед тим як виступить Наталія Іванівна, скажіть, будь ласка, чи порушені у останні місяці кримінальні провадження по факту щодо посадових осіб відділу освіти? Кримінальні провадження є? Перевірки проводилися будь-яких правоохоронних органів у вас у відділі? Проводилися. Прокуратура. Це стосується міської ради і депутатів? Ні. Скажіть, будь ласка, вас особисто за цей період притягували до дисциплінарної відповідальності? Не притягували. Чи вносились вам подання про притягнення до дисциплінарної відповідальності будь-кого з працівників? Ні. Чи було обмеження вас у премії і виплатах на надбавках за цей період, який ви означили? Були. За який місяць? За той місяць, що я був у комісії, вам виплатили премію за квітень і травень? Чи за який місяць вас обмежили? Ні, там вам дали премію повну. До чого веду? Шановні колеги, якщо ми щось говоримо, будь ласка, аргументуємо. Будь ласка, аргументуємо. Вибачте, будь ласка.